Бажаю міцного здоров'я. Навзаєм, Петро Олексійович. Справа громад, як зазвичай, разом з фондом Порошенка для друга подарунок на 8 березня. Це «Матрикс», це вже для наших артилеристів наступний з більшим радіусом дії, з більшим часом перебування в повітрі, з більш точними координатами для наших артилеристів. І я вважаю, що знайти краще застосування «Матриксу», ніж передати його гному нашим морпехам і славній 36-й, було б важко уявити. Для того, щоб вони краще працювали, є «Старлінки». Я вам дуже вдячний, Петро Олексійович. Хочу згадати, як в травні ми з вами зустрічалися в Миколаєві. Там теж ви передали «Аутел», він досі в бою, він досі літає. Ви передали пікап, на якому я відвоював на півдні 5 місяців. Ми його зберегли. Він тепер на батареї працює, тому що я змінив посаду і пересів на менш таку прохідну машину. І хочу вам, знаєте, ще що показати. От ви тоді привезли планшети. І оцей планшет, він як талісман, знаєте, тому що я з ним... Він трохи потрісканий такий, да, вже після бойового застосування. Так, да, да, да. Саме тому. Я ж хотів вам сказати, що у мене було купа можливостей його поміняти, тому що більш там нові, але він фартовий. Фартовий, і тому я ним користуюся досі, це мій робочий планшет, ще от тоді, коли ви нам його передали. Це от зараз покажу наша зона. Ну, ви так не фотографуйте, особливо тут, да, тут просто це Петру Олексійовичу. Це, дуже круто. Це товариші, ви уявляєте, да, які сили. Це коли-небудь у нас буде можливість показати це вам, і ви побачите, наскільки фантастичні завдання виконують артилерісти морської піхоти. І тепер отут, на оцих от їхніх позиціях, які вони ночі контролюють краще, за допомогою цієї штучки, да, ми їм ночі не дамо спати. Краще кандидатури для перехід на натівську артилерію ви не знайдете. Давайте прискоримо це. Це специфіка, тому що артилерійські бригади, вони переважно перші, комплектуються новими, а от бригадні артилерійські групи поки ще не в повному складі, але я думаю, що це справа часу. Тим більше, що коли маєш такі засоби, то вони дуже ефективні, навіть не дивлячись, що ці системи застарілі. Там ворогу від них не переливки. Я дуже-дуже вам вдячний. Я думаю, що зараз, ну, мої не очікували, тому що я особливо не казав, кажу, поїду, заберу. Вони не думали, що це будете ви. Будете приємний сюрприз. І чекайте в гості, скоро під'їдемо. Валера, дуже радий бачити, друзі. Це справжня дружба, оце, яка багато тоді років починалася багато років, да, потім брати по зброї, бо Валера є одним із лідерів, а сьогодні на фронті. Дуже круто.